сегодня на магистральном трубопроводе 3-го пятилетия до 4-го, там на трубе 500-го диаметра, яка забезпечує водою всі наші мікрорайони, які були там без водою по графіку, аварія сталася, зокрема порив, як ви можете бачити. Працівники виявили місце пориву, зараз тривають усунення самого пориву. Там бригади працюють, ми знаємо, що робити, зараз ці роботи відбуваються. Я хочу сказати смілянам, що на даний момент ми вимушені по графіку опять подавати воду по мікрорайонам, які у нас були в графіку. І на вихідних ми вже, в принципі, вийшли практично там цілий день на подання води, але це все череда событий, зокрема аварія, яка у нас була в Білазарі по негоді, і оця вибила на сколі. Комунікації, в принципі, вони всі дуже старі по місту, і вони в часу часу проявляють себе, як от в даному випадку. Поки у нас не буде усунена ця аварія, і не наберемо підйом, ми не зможемо вийти. Тому я всіх прошу, перепрошую, трошки запасти терпіння, поки ми ліквідуємо всі наслідки цих наших катаклізмів, які відбуваються з моменту прильоту на територію радіопроводного заводу.